Пропонуємо вашій увазі порівняльний огляд апаратів для шаурми трьох торгових марок – Ремта, Сільвер та Ерзос. Усі апарати виготовляються у Туреччині і схожі по своїй загальній концепції. Проте все ж таки існують деякі відмінності. У попередніх відео ми розповідали окремо про апарат для шаурми Ремта модель SD17 та Сільвер модель ED03. Посилання на огляди можете знайти в описі під відео. Порівнюючи апарати торгових марок Ремта, Сільвер та Ерзос, перш за все звернемо увагу на головні суттєві відмінності. Передусім відрізняється порядок зборки апаратів. Детальну відеоінструкцію по зборці ви можете подивитись знову ж таки в попередніх роликах. Але зазначу, що апарат Silver достатньо поставити на вже зібрану зварну підставку і зафіксувати. Це дещо економить час. А от в Ремта та Ерзос підставку збираємо самостійно. Ремта та Ерзос має ширину скла нагрівальних елементів 17,5 см, тоді як у Silver скло ширше і дорівнює 22,5 см. В моделях з електроприводом Ремта та Ерзос з'єднання кабелю двигуна виконано всередині корпуса апарату, і для того, щоб повністю зняти двигун, потрібен спеціаліст і інструмент. У грилях Silver передбачено з'єднання кабеля електропривода за допомогою штекера на задній стінці апарату. Таким чином, у випадку необхідності сервісного обслуговування двигуна, ви зможете повністю його зняти і продовжити працювати на апараті в ручному режимі. Відрізняються перемикачами. Як правило, це найбільш вразливі елементи, хоча вони завжди доступні у нашому сервісному центрі навіть після закінчення гарантії. Управління усіх апаратів практично однакове. За кожну зону нагріву відповідає окремий трьохпозиційний перемикач. А от стосовно управління електроприводом, маємо деякі відмінності. В апараті Ремта двигун вмикається окремим регулятором і шампур обертається лише в одному напрямку навколо своєї осі. У грилях Silver двигун має функцію реверсу. Відповідно, шампур може обертатись як за годинниковою стрілкою, так і проти. В Ерзос, крім основного регулятора, є додаткова трьохпозиційна кнопка, яка знаходиться на самому двигуні. Нею вмикається функція реверсу. Апарати Ремта поставляються в Україну з підключенням на 220 вольт. До кабеля з трьох проводів достатньо підключити євровилку або під'єднати до автомата напряму. В апаратах Silver та Ерзос зазвичай 5 проводів. Це дозволяє під'єднувати апарат як на 380 вольт, так і на 220. Підключення до 220 вольт повинен виконувати лише кваліфікований майстер. Хоча наша компанія радить під'єднувати до 380 вольт, якщо є така можливість. Не може залишитись непоміченою різниця між піддонами. Ремта та Ерзос мають прості на вигляд піддони прямокутної форми з гострими кутами, що не надає естетичного вигляду та зручності обслуговування. В апаратах Silver піддон круглий, штампований діаметром 58 см. Виглядає солідніше і в той же час практичніший в роботі та обслуговуванні. Оскільки апарати мають відносно однакову якість, залишається лише визначити бренд, параметри якого найбільше відповідають вашим критеріям вибору. Детальний опис, ціни, характеристики на ці та інші апарати шаурми можете подивитись на сайті компанії Foodservice за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на канал компанії Foodservice, коментуйте, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди.